Знайомтесь, будь ласка, корова Ромашка. Вона нам дає молоко для Макдоналдс, з якого потім роблять Максанді, що просто обожнює студентка Настя. Це тьотя Оксана з молочної ферми, що дбає про нашу корову Ромашку, яка нам дає молоко для Макдоналдс для Санді, того, що замовила Настя. Це Оля, вона працівник комбінату, що все молоко так уважно тестує, яке для Макдоналдс дає нам Ромашка, щоб потім Максанді зробити для Насті. А це наш Сергій, Максанді готує з того молока, що дає нам Ромашка, на фермі, де тьотя Оксана працює, щоб смачно було у Макдоналдс Насті.